Незабаром, а саме з 7 по 9 червня на Тернопільщині відбудеться триденний військово-патріотичний фестиваль «Чортківська офензива». Що це за історична подія і в чому її особливість, розкаже Любов Катеринюк, завідувачка відділу нової та новітньої історії Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Доброго ранку! Доброго ранку! Вітаємо вас! Ну, власне, говоримо сьогодні про історію і, власне, хочеться дізнатися, що це насамперед така Чортківська офензива, яких років вона, що це за подія і чому вона особлива для українського народу? Так, дійсно, ця подія унікальна, тріумфальна, і можна ще вживати багато епітетів, щоб охарактеризувати цю подію. Вона є однією з важливих подій національно-визвольних змагань на території цілої України, не тільки західноукраїнських земель, в період з 1918 по 1920 рік. Ця подія, вона дослідниками називається по-різному. Звичайно, це тріумф. Тріумф, але на тлі, на жаль, великої історичної трагедії, яку довелося пережити українській Галицькій армії, цьому унікальному військовому формуванню. Ми знаємо, що 1 листопада 1918 року почався процес створення української державності на західноукраїнських землях, Західноукраїнської Народної Республіки. До середини листопада були створені майже закладені основи цієї республіки. Був створений уряд, була створена Конституанта, тобто орган, який визначав суть цієї республіки, її територію, її конституційні засади і її назву – Західноукраїнська Народна Республіка. Але мирною такою працею, мирною творчою розбудовою держави не довелося довго займатися, тому що нововідновлена польська держава абсолютно не хотіла втрачати ці території. Незважаючи на те, що і Польща, і територія Східної Галичини, тобто яка війшла в Західноукраїнську Народну Республіку, входила до складу колишньої австрійської австро-угорської монархії. Все-таки поляки вважали, що це споконвічна їхня територія. Вони вважали, що потрібна ця територія саме цій державі. Тобто сподіватися в тих умовах на такий собі мир з Польщею не можна. Абсолютно. Воєнні дії поляки розпочали вже в новостворена польська держава. В неї була армія, було дуже багато військових сил польських у самому Львові. І тобто, коли в Львові постали вже органи державної влади Західноукраїнської Народної Республіки, їм довелося зразу уже зіткнутися з силами, військовими силами Польщі. Зокрема, великої кількості офіцерства польського тоді ще перебувало у Львові. У Львові було багато представників молодіжних патріотичних польських організацій, які зразу сконсолідувалися і перейшли в рішучий наступ. Вони, по суті, організували повстання проти української влади. І, на превеликий жаль, ми знаємо, що у Львові керівництво ЗУНР не змогло довго перебувати. В ніч з 21 на 22 листопада вони змушені були залишити Львів. Правда, це рішення було прийнято неоднозначно. Деякі військові вважали, що потрібно було залишатися у Львові, обороняти Львів всіма силами. Але, як ми знаємо, що Західноукраїнська Народна Республіка на той час військових сил не мала, по суті. Були січові стрільці, які переїхали ЗУНР на початку листопада з Чернівець. Але це вже була сила недостатня для таких воєнних дій. І тому довелося вже буквально з перших днів, з листопада 18-го року, серед мирних державницьких питань вирішувати питання створення армії. І якраз почався процес створення української Галицької армії, яка, по суті, творилася, як то кажуть, з куліс. Територія була поділена на округи, була оголошена мобілізація всіх чоловіків від 18 було військових до 30 років. Ну, з цифрами тут є певні різні розбіжності. Ну, спочатку було десь до березня, було березня 19-го року, було десь 25 тисяч військових. Але буквально з перших днів армія, вона не просто не мала можливості там займатися вишколом, якоюсь там підготовкою такою серйозною. Вона зразу вступала в бойові дії. Мобілізувалася і йшли в бойові дії. Не було сформовано навіть певної структури армії, не було. Творилися такі бойові групи, які там називалися Північ, Південь, Нове село, Львів, тобто від населених пунктів. І ці військові сили, по суті, вони оточили Львів. Поляки були у Львові, польських сил у Львові було багато. Вони намагалися будь-якими, ну, робили спроби, як то кажуть, звільнити Львів від поляків. Але, на жаль, їм це не вдавалося ні в грудні 18-го року, ні в січні 19-го року, ні
Дніпрі славнозвісні вовчухівські операції в лютому-березні 19-го року. Це була така військова операція, досить, вона могла бути успішною, але там були певні тактичні прорахунки, але це й не дивно. Ми не можемо зараз, так би мовити, в історичній ретроспективі ставити якісь претензії до військових, тому що їм дуже важко було приймати складні стратегічні рішення і розробляти певну тактику в той час. При тому, що польське військо було досить озброєне, добре, підготовлене. І вже з січня 19-го року ми знаємо, що поляки активізували інші, так би мовити, фактори своєї діяльності проти української держави. Зокрема, вони активізували свою дипломатичну діяльність на Паризькій мирній конференції. Вони активізували ідеологічну діяльність. Вони казали, що українська галицька армія – це більшовики, це вони мають багато спільного з Червоною армією, і що вони воюють за ті інтереси, які там на радянській Росії чи радянській Україні. Таким чином, поляки були дуже зусебічно підготовлені до цієї війни. І от, незважаючи на певні прорахунки, коли вже ситуація ускладнювалася з кожним разом, і в квітні 19-го року поляки на допомогу собі викликали з Франції добре вишколену армію генерала Галлера, яка складала 80 тисяч військових. І от вони прибули на територію Польщі, і основним своїм завданням, хоча створювалася ця армія з метою боротьби з більшовиками, але насправді вона була кинута проти української галицької армії. І от почався відступ, так званий перший такий трагічний відворот української армії. А хто був головнокомандувачем? Головнокомандувачем української галицької армії спочатку, з листопада по 9 червня 1919 року, був генерал Омелянович Павленко. Це був, він родом з України, але він свою військову кар'єру зробив в російській царській армії. Він був учасником Першої світової, там був поранений, втратив руку і опинився в українській Народній Республіці, допомагав творити військові сили Української Народної Республіки. І як допомогу він був направлений, оскільки серед галичан було мало кадрових офіцерів. Багато з них воювало в австрійській армії, а де багато загинуло під час Першої світової війни. І були проблеми. Тому Омелянович Павленко очолив. Але Омеляновича Павленка до весни 19-го року, в зв'язку з тим, що, по суті, не було успіху такого, його не дуже поважали військові, і вже на літо 19-го року було зрозуміло, що військове командування потрібно змінити. Але коли українська галицька армія під час цього відступу, який був спровокований армією генерала Галлера, вона опинилася в так званому трикутнику смерті, так називали ту місцевість, це між Дністром і Збручем, це територія сучасного Гусятинського і Борщинського району. І вони просто були в розпачі. Це був найтяжчий період в історії української галицької армії, тому що почалася дезерція, тобто почалися відхід від армії людей, люди були розчаровані, не тільки прості військові, а навіть офіцери, вони вважали, що просто, прийшов, кінець всьому. Всі ідеали, держава гине, захистити ми її не маємо можливості. А от ми згадали про те, що військо українське налічувало близько 25 тисяч, так, молодих хлопців, а військо польське, яка там була їхня кількість? Ну, їхня кількість була, я так точно не можу сказати, але порядка, от під час Чортківської офензиви їх було по тричі, їх більше 40 тисяч було. 40 тисяч плюс французьких солдатів. Ну, вони були не французи, це були поляки, але ця армія просто сформована була на території Франції. Так, це були поляки-емігранти, які там, з патріотичними такими ідеями все-таки хотіли захищати інтереси Польщі і чекали слушного моменту. Ну, я вже попередньо сказала, що основним для них ворогом це були більшовики, але оскільки виникла така ситуація, що треба було захищати Польщу, що саме на цих теренах, на теренах Східної Галичини, от вони це і зробили, вони прийшли на цю територію. І от перебуваючи в тому складному трикутнику смерті, коли вже, здавалося, не було виходу, все-таки військові, Євген Петрушевич, який був тоді президентом Західноукраїнської Народної Республіки, і все керівництво Української Національної Ради, уряду, вирішили, що все-таки потрібно в першу чергу зорганізувати владу. Влада повинна бути зосереджена в руках однієї людини, одного
головного органу. І от з 9 червня Євген Петрушевич отримує повноваження диктатора. Так він і називався. При ньому діяла невеличка рада уповноважених з керівників найважливіших державних секретарів уряду Західноукраїнської Народної Республіки. І 9 червня він призначає нового головнокомандуючого. Ним стає Олександр Греків. Це відомий, дуже такий здібний, високопрофесійний військовоначальник, військовий. Він також з Росії родом. Родом він з Чернігівщини, але він жив в Росії. Це була досить така впливова серед військового середовища людина. Але, на жаль, коли він був в Україні, то він чомусь мав певні такі непорозуміння, конфлікти з Симоном Петлюрою. І він якось так стримував його кар'єру саме в українській армії. І на початку 19-го року, вірніше, не на початку, десь весною 19-го року, він приїхав в Галичину. Він знав, що тут створюється армія, і він допомагав творити українську галицьку армію. Допомагав робити її структуру, тобто ділити армію на корпуси, на бригади. Бригади складалися сотень. Тобто на весну це вже була сформована така повноцінна... Тобто саме він придумав план наступу, так вже... Так, і власне Греків здійснював цю військову операцію. Так. Він звернувся, буквально коли його призначили, був указ про його призначення 9 червня, він звернувся до військових, звернувся дуже з палкою промовою, сказав, що йому Богом дана така велика місія очолити цю армію, і тепер перед ними тільки, ну, так якби перемога. А виступив він 8 числа в Чорткові, тому що 7-го, фактично 7 червня, розпочався цей наступ. Розпочався наступ дуже складних умов. Сили були, як я вже попередньо сказала, нерівні. Без підготовки наші хлопці. Наші хлопці мали мало озброєння, мало-мало амуніції і моральний дух. Але що в них було найважливіше? Це морально-патріотичний дух. І бажання в них, якщо поляки були такі анексіоністські плани, вони хотіли захватити Східну Галичину, там вийти на кордон з Румунією, захватити, а максимум у них було навіть бажання взагалі всю правобережну Україну захопити. Тобто вернутися до тих територій, які вони мали до розподілу Польщі на 1772 рік. Так що вони хотіли власне ці плани здійснити, а українські вояки, вони мріяли просто захистити ту державу, яку їм вдалося створити в ході закінчення Першої світової війни, в ході отримання незалежності від Австро-Угорської, в результаті розпаду Австро-Угорської монархії. От. Таким чином, на жаль, українська державність не знаходила такої, вона то знаходила таку досить компліментарну підтримку серед членів Паризької мирової конференції, але чомусь полякам вдавалося набагато більше для себе взяти від цієї конференції. Їх підтримувала Франція, французька делегація. Дуже так подвійно ставилися до інтересів України. Англія, Італія, інші держави, переможці в Першій світовій війні. Навіть в Сполучених Штатах Америки не було єдності щодо української державності. Президент Вільсон ніби підтримав державницькі наміри українців, а Ланцінг, державний секретар, не підтримав. Вважав, що це ще не час. Україна ще не в такому стані перебуває, щоб мати свою державність. І разом з тим поляки на них впливали сильно ідеологічно. Вони вважали, що Польща, якщо вона буде міцним форпостом на Сході, то вона зуміє захистити від більшовицької інтервенції в Європу. Тому що тоді все-таки Європа, в Європі ж відбулося багато змін після Першої світової війни. Постали нові держави, в багатьох державах відбувалися революції, і революції такого лівого спрямування. От в Угорщині, в Німеччині, до влади, по суті, імперії перестали існувати, творилися нові форми правління. І більшовиків, звичайно, Європа не хотіла. І вважала, що Польща стане такою перепоною на шляху більшовиків в Європу. А оскільки Польща ідеологічно постійно наголошувала на те, що українська галицька армія – це щось таке, ніби як більшовики, то, звичайно, Європа на це звертала увагу. І от це не тільки поляки таку пропаганду вели на конференції серед європейських країн. Вони серед своєго яцтва говорили таке, що ви воюєте з більшовиками, не з українцями там Галичини, а ви воюєте з більшовиками. І тому є такі моменти, що коли поляки попадали в полон до української галицької армії, то вони просилися: пане більшовіку, даруй ми житі, що вони вважали, що вони воюють з більшовиками. І от дійсно, Чортківська офензива, оцей наступ відчаю, можна сказати, з малими силами проти переважаючого ворога, буквально різко почати цей наступ 7 червня, коли була звільнена Ягольниця, потім 8 червня був звільнений Чортків. Це був тріумфальний вхід Чортків, тому що тоді були зелені свята, чортківці дуже зустрілися
зустріли радісно військових. Поляки були зненацька захоплені. Там було багато взято військовополонених, багато зброї. Це по суті поляки полонених. Це був такий успіх для галичан в цій битві. Далі пішли бойові дії далі на схід. Вже копичинці ще були взяті також 8 числа. Далі армія тоді була поділена на корпуси. Був перший корпус, другий корпус і третій корпус. Зразу ж були розподілені напрямки дії корпусів. Другий корпус ішов на Буча, третій корпус більш західніше на Галич. І успіхи були, як то кажуть, йшов успіх за успіхом. Поляки тікали, просто тікали, елементарно тікали. От ми були заскочені дуже зненацька, вони не знали, при тому всьому, що було в них багато, і війська, і всього, але вони не знали, як тому напору, тому такому, я не знаю, можливо, навіть якась вища сила допомагала тоді українській галицькій армії, що так швидко вдалося просунутися. Ви вже згадали, що був морально-патріотичний дух, і це особливо для нас сьогодні. Я хочу нагадати, друзі, що у нас у гостях була Любов Катеринюк, завідувачка відділу нової та новітньої історії Тернопільського обласного краєзнавчого музею. Дякуємо за те, що дали нам можливість поринути в історію і ще раз переконатися в тому, що українська армія була потужною, була сильною, і, можливо, саме історія буде вчити нас не повторювати тих же ж помилок у майбутньому.